працюю на обласному телебаченні, тому що тут я можу бути самою собою. Знову маємо нагоду розповісти про події цього дня. Новини на каналі обласного телебачення. Подобається все. Ентузіазм, оперативність, швидкість. Людина, в принципі, має робити те, що вона вміє робити. Найкраще в житті я вмію робити те, що я роблю. Був би гарним слюсарем, займався б іншою справою. Так я знаю журналістику, знаю телебачення, тому доводиться працювати на телебаченні. Шановні колеги, поздравляю вас з Днем телебачення та радіомовлення. Ми досягли в цьому році великих досягнень і займаємо зараз 7 місце по рейтингу державних телерадіокомпаній в Україні. Але нас чекають ще більші досягнення. Зі святом вас!